Неплановий влог, так що ми зараз ідемо гуляти з вами. Але саме найголовніше, що в нашого кінта сьогодні днюха, і ми петляємо його зараз вітати. Я, верніше, петляю, там вже Юра з ним є. Базя, зараз ти побачиш, що буде. І дивіться, зараз в кого днюха? Так! Бро, вітаю з днюхою, цього твій найкращого, блядь. Саме найголовніше в житті – це здоров'я, коротше. Успіхів у кар'єрі тобі, блядь, як ти співаєш, ти красава, блядь. А саме найголовніше, він так танцює просто ще краще від Монатіка, нахуй його базарю. Дай м'ятішко, бро. Ні, з мною можеш здоровити. А, та ні, о, Юра хоче, блядь, Юра хоче трансляції, добрий вечір. Що це є таке? Там є кеш? Тихо. Кеш? Там кеш? Мав поїхати кеш на один матч, але не поїде, є два. Їбать ти, я тебе нахуй так не привик бачити. Ну, знаєш, ти, блядь, та, він зайшов десь там на секунд, знаєш, купив собі, блядь. Це старий піжак з Іспанії. А, ну та, ми розуміємо. Куди йдемо? Йдемо на пивко якесь? Ні. Добро? Ні, зараз вдома. Та бро зараз в спортзал йде, мотель. Ну то йдемо хоча б пройдемося, от дивись, які дівчата. Куди? До Макдональдса можна. Ідемо тоді до Макдональдса. Беремо тих дівчат. Дівчата, йдете з нами чи ні? О, смачного. Чекай. Ходи сюди, та не тікай. Не тікай, бо я за собою буду бігти. Підпишіться на канал Паша Красний в Ютубі. Все, і ви теж, дівчата. Хорошого вам дня. Па-па. Бро, охуєнно, ні? Ну, як думаєш? Що там, Юр? Нічого, футболочку до нагородження зараз. Так? Ага, ну ти молодець, ти, блядь, завжди по справах, нахуй. Тут пацани, блядь, я не знаю, віддихають, а Юра завжди в справах, ні, ба? Да, це, короче, конкретно. Ні, треба отак от, треба підписатися на інстаграм-базі. Силочка буде в описанні знизу. А Юру ви вже знаєте, короче, Юру вже не треба. Я там які коментарі написав, кого хоче бачити відео. Ну, то понятно, що тебе. Як сам не напишеш, то хтось не напише. Так, коротше, конкретно, ми зараз йдемо в Макдональдс. Бро, скільки тобі років, бро? Я 25. 25, бро. Чим займаєшся? Не знаю. Ми всі граємо разом за одну команду за Карпати Турку. Дивіться, 1, 2, 3. Так що, ми вийшли привітати базу. Сидимо зараз трошки в Мак. І що? Потім всі, хто куди, бо маючи свої справи. Так, ще я протерти камеру, бо це, коротше, конкретно зараз будете писати, що якість погана. Так що добре, ми сії там замовили. Ні, ну то просто вечеринка, день народження називається. Вечеринка в хату. Да, підписчики. Красавці, добре. Що там все буде так по день народження? Все. Так, добре, ми, коротше, зараз якраз починаємо хавати. Ну, смішно. Все, смачно. Зараз спробуємо чізбургер. Кстати, я тут знімав свій перший челендж, але він не зайшов, бо камера не зняла. Так і буває. Макдональдс на Володимира Великого. Біля нового цьому. Всім смачного хахаве. Закінчили святкування броднюхи. Так що... Відсвяткували. Та маці посиділи, коротше, вже петляємо на хантре. Пізніше з вами побачимо. Не п'є нічого не п'є. Раз же Млевич сходив, вже казав, що більш ходити не буде. Бро, як ти, Млевич? Млевич там пізда була. Так, коротше. Але було весело. Файно було? Бро, ми рішаємо питання. Да. Хороша атмосфера була. Тобі закінчити відео чи ні? Ні, ще ні. Я тут вже можу закінчити. Да, давай, йобни. Все, давай. Добре, я йду, коротше, на хантре і з вами побачимося пізніше. Я вже приїхав після футболу. Ми сьогодні виграли 5-0. Сьогодні від така днюха. Його треба привітати. Мінімально так, знаєте, від підписчиків. Пацани вже втікають. Йо, кудись сюди. Щас буде, Вітя, поки що всі пакунки розгружує. Я йду зараз ще в душ. Давай, Вітя, кудись сюди.
Добрий вечір, вечір хвала. Я тебе вітаю з нюхою, підписчики теж тебе вітаю з нюхою. Тобі всього саме найкращого, блядь. Багато не пий сьогодні. Саме найбільше в житті, щоб ти мав здоров'я, успіху. І щоб в тебе все вийшло. Тримайся тобі. Дякую. Давай. Ставим лайк, підписку і туди-сюди, а ми пити і пішли. Так що добре, побачимося пізніше. Поки пацани там готують їсти, будуть це накладати на стіл, я йду за той час. Просто охуєнно посушу голову, бо я тільки що був в душі, прийняв, клас. Ну, за Вітька нюху, давай, за твоє здоров'я, за твоє щастя і все тобі саме найкращого, давай. Полетели, братишки, оп! Ах, пушечка, зараз шампанське залетить. О, да, это отлично. І всі так на ньому сіли, і ніхто не говорить. Ну, якби, типа, ти поставив камеру з боку, і якби її ніхто не бачив, все би нормально говорили. Я знаю, трошечки не звично, але пацани мусите привикати. Не, ти вже привик. Я не пуя. Я на камеру відчаю. Відео в натурі. Камеру бачить так помало. А без камери... Відео так без камери хуярить, ви б чули, що він, блядь... Вивозить, да? Там без шансів, просто без шансів. Його б взяли, блядь, 95-й квартал. Був ведучий. Всіх, короче, би замінив, нахуй, і сам би захуярив. Не, Тьо? Дай, бядішку, братан. Братішки, всім доброго дня. Сьогодні вже після Вітька Днюхи. Бляха, коротше, вчора випив одне шампанське і три пива. Ну, нормально. Був змучений після ігри. Пацани собі там віддихали. Та й, коротше, такі оце діла. Вітьок сидить, віддихає вдома, бо йому хреново після вчорашнього. Просто набухалися пацани. А я такий, мені сьогодні нормально. І я зараз направляюся до Юри. Ми з Юрою їдемо на футбол. Сьогодні я граю за свій футбол. Вийшов, коротше, я вже з маршрутки. Йду до Юрка на футбольчик, він грає сьогодні на скіфі. Ой, бляха, на дворі така офігенна погода і класна. Завтра я йду на брови, а сьогодні просто тупо релакс, відпочиваємо. Все, будемо на стадіоні, я зразу вам зазнімлю Юрка і ви подивитеся. Там і грає на цьому стадіоні рух Винники, ні, рух Львів тепер. Тому я зараз вам покажу класний стадіон, на якому ви ще не були. Так, коротше, стадіон. Коротше, такий вітер, що ви собі просто не можете уявити. От дивіться рух. Львів, бачите, не Винники, а Львів. Я тут стою, може, побачимося з вами після футболу. Юрій, тобі удачі. Юр, скажи, як ти зіграв на камеру, Юр. То не турка. Я не знаю рахунок. Я рахунок не рахував. А да, там ще сирник спереду сидить. Артурчику. Арсен, скажи. Артурчик, ти скажи, як зіграв. Хто Арсен? Бро, ну скажи. Не знаю, красно. Не знаєш? А, ти не знаєш, що такі цифри 4-1. Бро, скажи своєму бро, як він зіграв. Бро, я тобі брат. Я кажу, бро. Ні, ну, не обов'язково зіграв. Як зіграв? Жопа? Ні, ну скажи рахунок. Рахунок скажи. 4-1, так. Артур, ти чув рахунок? Так. Та він там був, вроді, ні? Вже забили 90 хвилині. Братан! Ні, братан, ну реально, ну... Як я прийшов на футбол, блядь, то не на фарт. Але ти завжди так не робиш. Скажи, як ми грали, нормально? Ні, нормально і грали, нормально. Сам якби вийшов, забив, все.
Відя, передай привіт підписчикам. Дай підписчикам з Польщі. Глогов, я там. Є, та там всі. Я росла, беремо ще, блядь. Кросно, нахуй. Так що ми зараз їдемо в центр і куди зійдемо. Так, після футболу нас закинули в форум. Ми з дівком гуляємо, йдемо зараз до сирника, він сидить в Макдональдсі. Зараз треба щось буде перекусити. Я зігрівся, бо я так змерз на футболі, що це є просто капець. Там ще такий дощ лив, що я думаю, він не перестане і треба буде викликати таксі. Але він перестав. Сирник нас підкинув, так що ми ще собі чуть-чуть погуляємо і потім їдемо додому. Я роблю для вас відео. Всі ставимо лайки, підписуємося на канал, хто не підписаний. З вами був Паша Красний і Юра Слива. Все, давайте, пока.